ждали? Да! Ой, мои маленькие! Ой, мои хорошие! Ви гадаєте, що Дід Мороз із Снігуренькою завітали до маленьких дітей? Помиляєтесь. Цього разу привела дорога казкових героїв до управління праці та соціального захисту населення. Сьогодні тут пройшов новорічний карнавал для відвідувачів відділення соціально-побутової адаптації. Прикрашена зала, ялинка, новорічна мішура – все налаштовувало на святковий лад. Та й учасники балу прийшли сюди не просто так. Ось де розігралася фантазія. Жінки зізнаються, забули, що їм вже далеко за 50. Готувалися до балу ретельно, вигадували собі образ, майстрували костюми. Ну, я взяла персонаж зі сказки. От ніч. Я подумала, бумагу знайшла, платье у мене було чорне. Звісно, потратила дуже багато часу на це, поки поврізала все, поки я його склеїла. Мені подобається такий костюм, що він ні к чому не зобов'язує. И я хожу, ворожу, людям счастье приношу. Целый день я шила его, там пришивала все. Ну, просто думаю, Новый год, елочка, всем весело под елочкой. Цього дня тут не помічали віку. Всі дружно кружляли у новорічному хороводі під таку улюблену з дитинства мелодію. З задоволенням декламували вірші, причому на стільці, як у далекому дитинстві. А ще співали пісні, танцювали і, звичайно ж, бажали всім всього найкращого у новому році. Організатори ж свята підготували для присутніх цікаву розважальну програму. Її родзинкою став конкурс, який проходив у трьох номінаціях – «Краще побажання з Новим роком», «Краще музичний кліп» та «Краще новорічний костюм». Доброго здоров'я, довгих-довгих років житті! Щоб ви не знали ні біди, ні горя, щоб вас цілий год сопутствувало щастя, удача, успіх. Ну і щоб ми побільше денег мали, щоб нам пенсію додали побільше. Треба зазначити, що із завданнями всі конкурсантки впорались на відмінно. Тому журі було досить важко обрати переможців. Після підведення підсумків всі номінантки отримали подарунки. Люди, которые ходят в территориальный центр, вот, получают удовольствие, которое сегодня я тоже получила от заряда энергии, от тех действий, которые в наше время очень тяжело увидеть в людях. Поэтому Новый год, почувствовалось настроение, почувствовалось хороший заряд эмоций. То есть праздник прошел, удался. Не залишилися без уваги і всі присутні. Під новорічну ялинку їм подарували солодощі. Наприкінці ж заходу розходитися нікому не хотілося. Всі із захопленням ділилися своїми враженнями від побаченого. Знаете, настолько позитива получили мы, что, кажется, на весь год хватит. Костюмы очень шикарные. Девушки молодцы. Не назовешь их женщинами, а девушки. Молодцы, так поют красиво. Мероприятие прекрасное, вдохновение, какую-то радость. И ну, хочется жить. Подібні заходи проходять у відділенні адаптації регулярно. До речі, його відвідують більше 500 чоловік. Як призналися співробітники, у центрі намагаються для своїх підопічних робити все можливе, щоб вони відчували себе щасливими та здоровими. А найголовніше, щоб їм просто хотілося жити.